От і все. Хлопців лишив там, бо вони не вміщалися. Їду. Мама зі мною приїхала, вона мій Вика відвіз. Автобус. Все, щасливо, дороги. В Катовіці тепер основне, що треба зробити, це добратися до вокзалу Кольйового. До ПКП, коротше. На цьому місці, може, пам'ятаєте мене того разу. Висадили, і я їхав Кичинстухово з Катовіці. От тепер це ялиночка, далі так світиться гарно. Туалет 2,50, капець. Що це? Цікаво, в жовтому туалеті такого буде. Ніколи не бачив, як приєднують частинки до поїзду. Зараз подивимося. Щось дядько там зв'язував, чи щось таке. Приєднує якісь провода. Серйозні провода. Ось такі, як мій кулак. Ще немає поїздами ніякого порядку. Кажуть, запізниться на 20 хвилин. Я не можу, це вже дістало. І нікуди не підеш, того, що він може швидше приїхати, а тут поїзди приїжджають і зразу їдуть. Все. Ой, все як завжди. Тільки я міг вийти з цього поїзду. Бачите, це не моє місце. Зайти в нього, потім посидіти в ньому, спитатися. І мені сказали, що це все-таки Кичинстухово. Давно я тут не був. Знаєте, я дістав гроші на білет і зрозумів, що я за туалет заплатив дорожче, ніж за те, щоб проїхатись на трамваї. Польща. Ой, вернувся я. Да. Ну, але не скажу чесно, що воно пройшло все так швидко. Насправді, типу, час йшов досить довго. Ну, не так, що типу затягувався, але так якраз нормально пройшов, того, що, ну, не знаю. Як на мене, все довго прийшло. Ну, вам, звичайно, ці влоги вже будуть пізно виходити, але ви мене теж зрозумієте, у мене сесія, і мені це все монтувати. Ну і причому переглядів дуже мало. Народ не дивиться, я стараюсь, ну, в мене виходить багато часу, я не буду бідкатись або так далі. Ну, я для вас стараюся і викладаюся як можу. Тому підтримайте мене лайками,
репостами відео і підпискою своєю. А я вас порадую новим відео. Да, там гурта вже так, що десь скучає. От і все, всі ці подорожі, Париж, Україна, ну, закінчилися вже, ну, звичайно, воно якось... Зараз реально згадати, це вже, мені здається, було давно, як ми їхали тільки в Польщу, як вони їхали тільки в Польщу, як я їхав в Варшаву, щоб їх зустріти, і ми летіли літаком перший раз. Ну, взагалі, дуже круто, дуже дякую за те, що... Ну, вийшов у мене такий, випав мені такий шанс подорожувати, так. Дуже дякую батькам. Ну і загалом. Я вернувся. Те відчуття, коли ти забагато хлібу. Зато ворони прилітають, забираються все, а я їх знімаю і нікуди не кидаю. Шо? Не махай вікно. Я дверима маю мішав, а не ти. А я вікном махаю. Ти не махай. Так буде в два рази краще. Точно. Не вийшло. Лимон. Лимончик, який простояв вже може місяців 4-3. Ось так. Та, десь 3 місяці вже стояв лимончик. Страшно, правда? Мрія епілептик. Якісь такі змішані відчуття. Ну, вроді ти і приїхав в Польщу. Вроді і в універ. Знаєте, і ніби і поїхав. Ну, фіговенько, бо тепер треба буде щось робити. І це ніби і добре, і погано. Погано, бо ти будеш лінивою дупою великою. Ой, блін, червон, зелений світ. Ай-най-най-най. Ось так. І ніби треба щось робити. І це, в принципі, і добре, і погано. Але дуже багато треба буде вивчити, і це буде нереально важко. І заставити себе це зробити теж буде дуже важко. Але треба. Бо за компом теж все життя не просидиш. Того до магазинчик щось куплю. А ще в мене якісь таке буває, знаєте. Не знаю, чи у вас таке буває, чи ні. Коротше, змішані відчуття того, що ти думаєш, от блін, зараз сесія, та капець. Треба буде скільки вчити, не знаєш, як вигребеш і так далі. Але з іншого боку, я собі так задумався. Блін, от ще чуть-чуть. І вже буде, правильно, весна.
А завісною вже там і літо, а літо це. Та як я приїжджаю в Франік на чужуть, а це вже буде надовго. Це друзі. Це дуже багато всяких офігезних просто відео. Походи в гори, на річку, всякі шашлики, не знаю, футбол. Та це взагалі. І так зразу якось настрій піднімається. І не знаю. Того в мене якийсь такий. Думаю про зараз. Думаю про потім, бо вже такий цей. Але просто от реально зараз буде з цією сесією дуже напряжно через те, що, ну, треба просто сидіти і зубарити. А я до цього не привик. І не знаю, чи колись привикну. Це може погано, може і добре. Отак от. Треба вже вертатися до навчання. Напишіть, будь ласка, але не так, як завжди, а візьміть і напишіть так коменти, які вам з тих всіх влогів найбільше сподобався, коли я, ну, відтоді, як я поїхав, так, ну, в Париж. Ну і, як я вже казав, ставимо лайки, підписуємося і чекаємо на нове відео. Пока. It's the dream.